Про Україну та європейську безпеку. Чого очікувати від переговорів Байдена з Шульцем і Макрона з Путіним? Омікрон. Чи варто боятися і як захиститися? Пігулки проти ковіду вже розподіляють по регіонах України. Десерт гідний королеви. У Великій Британії оголосили кулінарний конкурс до монаршого ювілею Єлизавети ІІ. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Цієї ночі в Борисполі приземлився черговий американський літак із військовою допомогою. Доправив 86 тонн боєприпасів. Як повідомляє посольство США в Україні, це вже восьмий борт із безпековою поміччю від Сполучених Штатів. У дипмісії наголосили, Вашингтон стоїть пліч-опліч з Україною, доки та захищає свій суверенітет і територіальну цілісність. Уже надали 650 тонн боєприпасів і обіцяли надіслати ще. Сьогодні Україна отримує посилену політичну, безпекову та економічну підтримку. Її загальний обсяг за ці тижні та місяці перетнув позначку у 1,5 мільярда доларів. А обсяги доставленої до України оборонної зброї та військового обладнання – загальну вагу в понад 1000 тонн. Рекордні обсяги підтримки мають важливе політичне значення. Вони посилюють позицію України за столом переговорів. Новий німецький канцлер Олаф Шольц за дві години має розпочати зустріч у Білому домі з президентом Байденом. Він сьогодні відвідує Вашингтон. Згодом вирушить до Києва і Москви. Чого сподіватися від людини, яка замінила Ангелу Меркель? І які обіцянки щодо України вже пролунали? Дмитро Онопченко дізнавався, що очікувати від цього візиту. У берлінському аеропорту репортери дарма під дощем чекали на канцлера Олафа Шольца. Тільки час згаяли. Найбільше, що змогли зафільмувати, це як він підіймається на борт урядового літака. Жодних заяв, жодних коментарів, а відповіді від німецького лідера, який багато в чому визначатиме тепер курс країни, багато хто хотів би почути. Зокрема, щодо позиції офіційного Берліна стосовно Росії і України. Саме про це вічнавіч і говоритимуть Шольц і Байден. Звучатиме ця тема і на капітолійському пагорбі. Зустріч із конгресменом. У канцлера, він сам про це зізнався, теж очікується непроста. Ну а щоб підготувати ґрунт для обох розмов, прозоро натякнути, з якими заготовками канцлер летить до США, у Берліні заздалегідь організували інтерв'ю газеті Washington Post. Його надрукували, поки літак політика був у повітрі на шляху до Вашингтона. І ось головні меседжі. Щодо енергетики. Ми вже домовилися, що будемо підтримувати Україну і інтенсивно боротися за транзит газу через Україну. І будемо дуже рішучими, якщо це опиниться під загрозою. Абсолютно зрозуміло, в такій ситуації можливі всі варіанти. І щодо ймовірного наступу. Це те, чого вони мають уникнути, і ціна буде дуже високою, якщо Росія вторгнеться в Україну зі своїми військовиками. Попри те, що канцлер збирається дискутувати з американцями і про двосторонні відносини, і про НАТО, і про другий північний потік, питання України буде так чи інакше пов'язане з усіма цими темами. Неофіційно розповідають американські дипломати. А в команді канцлера вже проанонсували, про що Шольц хоче говорити у Києві. Це друге дихання для нормандського формату і поступ у реалізації мінських домовленостей. Німеччина наполягатиме на їхньому виконанні, бо вважає, що саме так можна послабити напруженість з Росією і уникнути найгіршого сценарію. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ще один важливий візит сьогодні. Французький президент Еммануель Макрон полетів до Москви. У ці хвилини він на переговорах із Путіним. Чого очікують від цієї розмови, дізнавалась Олена Абрамович. До Москви французький президент полетів налаштованим на результат. Його ціль не обмежується бажанням досягти деескалації на українських кордонах. Для Макрона це нагода продемонструвати французьким виборцям, які голосуватимуть у квітні за нового президента, що він може принести миру Європу і загалом зробити ЄС знову великим. Досвід останнього часу продемонстрував, обравши тактику не розмовляти, а саме так зробили європейці торік у відповідь на нашу з Ангелою Меркель пропозицію саміту Росія-ЄС, ми не вирішимо жодного конфлікту, бо таким чином дозволяємо іншим говорити від нашого імені.
Макрон декілька разів за останні тижні телефонував Путіну. Поїхати і поговорити особисто вирішив, бо вірить у силу розмови віч-навіч. У інтерв'ю перед поїздкою Макрон запевнив, розуміє справжні наміри Кремля. Я читаю або чую про неминучі операції від вищих посадовців уже декілька тижнів. Геополітичною метою Росії сьогодні є явно не Україна, а уточнення правил співіснування з НАТО та ЄС. Які саме пропозиції готовий зробити французький президент у Єлисейському палаці, не уточнюють, але кажуть, ціль – відведення російських військ від українських кордонів, виведення їх із Білорусі і зупинка військових маневрів у Чорному морі та поблизу Шотландії. У Кремлі тим часом перед самою зустрічю сказали, прориву не очікують. Ситуація слишком сложна, щоб очікувати якихось конкретних, знаєте, рішительних переломів в ходе одной встречи. Но мы знаем, и сам Макрон говорил об этом Путину, что он едет с определенными идеями по поиску возможных вариантов разрядки напряженности в Европе. Після Москви Еммануель Макрон полетить до Києва, а у вівторок ввечері уже в Берлін. Там те ж саме питання. Загрозу вторгнення Росії в Україну обговорюватиме вже з німецьким канцлером та польським президентом. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». НАТО може посилити східний фланг, якщо Росія залишить свої сили в Білорусі. Альянс розглядає можливість збільшення військової присутності в країнах Балтії і Польщі. Минулого ж тижня Сполучені Штати відрядили 3 тисячі вояків до Румунії та Польщі, тоді як Німеччина планує збільшити свій контингент у Литві. За даними НАТО, цього місяця Кремль спорядить до Білорусі 30 тисяч військовиків для спільних навчань. Як наслідок, загальна чисельність російської армії біля кордонів України перевищить 100 тисяч осіб. Сьогодні на фронті 2 ворожих обстріли. Поблизу Пісківі-Водяного противник вів вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат у війську немає. Із бійцями на передовій спілкувався Ігор Левинок. Противник активізувався, починає обстрілювати наші позиції із безпілотників. Нещодавно скидували там на наші позиції ВОГ, скинули вчора ввечері. ВОГ – це невелика осколкова граната. На щастя, ніхто із військових не постраждав. Таку підступну тактику ворог застосовує не вперше. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з окупованою Горлівкою. Противник не зраджує своїм традиціям, застосовує стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети. Також останнім часом збільшилась кількість застосуванням безпілотників. Ворожа розвідка активізувалася, і це факт, кажуть військовики. Дрони літають чи не щодня. Хлопці припускають, можливо, супротивник вивідує слабкі місця української оборони. Якщо так, то справа марна, кажуть наші десантники. Більш ніж впевнений у цьому. У нас же є міні-поля, у нас у кожному підрозділі, на кожній позиції є протитанкові засоби. Це протитанкові керовані ракети, комплекси, також ті самі СПГ, РПГ. В будь-якому разі ми завжди зможемо дати відсіч. І ще більшої впевненості у своїх силах армійцям додає військова допомога від західних партнерів. Її українські армійці вже опановують і доволі успішно. Ми завжди вивчали новітні зв'язки якоїсь зброї, там, натиску на навчаннях різних. На співпраці. Ну, це дійсно, час не стоїть, нова зброя потрібна, вона більш ефективна в умовах сучасної війни. Але не тільки зброю ці вояки можуть протиставити ворогові. Переважна більшість хлопців у окопах – це молоді, мотивовані, навчені солдати й офіцери. Олександрові 21, 2 роки у війську, пішов добровольцем. Щоб щось зробити, якийсь внесок зробити, допомогти, не сидіти десь. Тим більше зараз війна і ховатися, я думаю, там якимось образом там викручуватись від армії, це якось неправильно. А це Віталій, йому 20, і ось його мотивація. Захист батьківщини. У мене батько служив. Я вирішив по його стопам піти. І хлопці впевнені, жодного метра української землі чужинцям не віддадуть. І українців закликають вірити у своє військо. Уже не раз ми їм показували і давали зрозуміти, що так не буде, як вони хочуть. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер».
Цими днями по всій країні проводять курси з цивільного захисту. Напередодні такі вишколи відбувалися у столиці. Участь брали понад 500 киян. Професійні вояки навчали їх надавати першу медичну допомогу та правил поводження зі зброєю. Докладніше далі в сюжеті. Ірина на курсах уперше. Зброю до цього в руках ніколи не тримала. Утім, за кілька годин тренувань вже є перші результати. Бо ці знання знадобляться, навіть якщо вони будуть чисто теоретичними. Після теорії – практика. Спочатку новобранців навчають надавати першу медичну допомогу. Бо коли ти готовий, коли у тебе є готовий алгоритм дій і якісь навички поводження, то ти спокійніше реагуєш під час стресу. Далі – одна із найважливіших дисциплін – поводження з вогнепальною зброєю. Опановуємо навички роботи зі зброєю, з макетом. Автомати поки що бутафорні. Утім, аби засвоїти перші навички, цього достатньо. Бо навчають наразі не стріляти, а вміло і безпечно тримати зброю в руках. По-перше, щоб не направляти її на інших. А це наступний етап – евакуація поранених. Помилки виправляють інструктори. А зачем ти ручку, якщо є лямки? Забили! За лямочки бери. Якщо ж доведеться стати до бою, а зброї немає, її можна зробити власноруч, як от коктейль Молотова. Це найпростіший засіб. Можна, в принципі, за 50 гривень спалити просто техніку вартістю в мільйони гривень. Навички цивільної оборони, кажуть інструктори, мають бути так відточені, щоб людина застосувала їх автоматично. Що робити, як робити, мати можливість надати близьким, родичам або, наприклад, там, постороннім людям, які постраждають, медичну, першу медичну допомогу. Це надзвичайно важливо. Тому тут різні рівні і абсолютно різна підготовка, яка стосується не тільки армійської підготовки, але також цивільної оборони і особлива увага приділена, безумовно, медичній підготовці. Війна не ділитиме людей за статтю чи віком, тому до навчань залучають усіх охочих. Бачу насправді людей і зовсім молодих, і вже літніх. Це насправді хороший показник. Чому? Всі готові битися за власну країну. Іншої у нас немає. І чи то будуть танки, чи то будуть проросійські якісь сили в Україні, нам байдуже. І ми готові до всього. Слава Україні! Героям слава! Василь Богайчик, Даніїл Снісар та Василь Дендін. Новини. Телеканал Інтер. Нові ліки проти ковіду, які напередодні прибули в Україну, вже почали розподіляти по регіонах. У Мінохорони здоров'я переконані, що американський препарат молнупіравір допоможе захистити групи ризику від важкого перебігу хвороби. Тему продовжить Ольга Клюєва. Ці перші пігулки проти ковіду почали виписувати пацієнтам у США і Європі одразу після успішних міжнародних клінічних випробувань, які тривали майже півтора року. Ефективність молнупіравіру від тяжкого перебігу хвороби сягала 98%. Українські лікарі сподіваються, що препарат, який зупиняє розмноження вірусу в клітині, допоможе хворим уникнути госпіталізації. Людям групи ризику, які вже, наприклад, похилого люди віку, використання цієї молекули може бути дуже корисним. Препарат приймається на перших етапах коронавірусної інфекції. По дослідженням має дійсно зниження там госпіталізації, але має і досить суттєві такі побічні явища, наприклад, як то тератогенний вплив. Тобто не можна приймати ані вагітним жінкам. За прогнозами МОЗ, захворюваність на ковід в Україні до кінця місяця сягне 60 тисяч інфікувань на добу. Утім, медики сподіваються, незважаючи на стрибок заражень, штам омікрон, який зараз домінує в Україні, буде менш агресивним, ніж попередні різновіди коронавірусу. Це підтверджують лікарі з Європи та Сполучених Штатів, де пік захворюваності вже майже позаду. Ризик госпіталізації, смерті від омікрона гораздо ниже, чем от дельты и изначального вуханского штамма. При том, что наша больница была довольно загружена в эту волну, наши реанимации не были и близко так загружены, как они были загружены в предыдущие волны. Из плохих новостей это то, что заболіваємость дуже висока, тому що це вірус гораздо більш заразний. В українських лікарнях до піку захворюваності ще тільки готуються. Попри оптимістичні прогнози щодо легкого перебігу омікрону, вважають, що розслаблятися не варто.
Куди буде розвиватися омікрон, ну, ніхто не знає. Да? Ми можемо хотіти, бажати, якось собі прогнозувати, але життя покаже. Тому що сам по собі омікрон теж може піддатися властивостям своїм, да, мутувати. Здається, дійсно, що загалом кількість важких випадків зменшилася, але вони є. Багато країн, які вже пройшли випробування четвертою хвилею коронавірусної хвороби, такі як Велика Британія та Ізраїль, почали знімати всі карантинні обмеження. Наразі науковці роблять обережні, але доволі оптимістичні прогнози. Поява менш агресивного штаму омікрон може означати, що пандемія коронавірусу в світі йде на спад. Ольга Клюєва, Валентин Біліч, новини телеканал Інтер. Від сьогодні програма «Є-підтримка» запрацювала і для підлітків від 14 років. Молодь, окрім стандартних категорій, може витратити свою вакцинну тисячу на освітні курси, шкільне приладдя та канцелярські вироби. Також уряд незабаром планує дозволити людям з інвалідністю першої і другої груп на кошти від щеплення купувати ліки. Наразі таке право мають тільки пенсіонери. А з квітня в Україні для того, щоб придбати антибіотик, потрібно буде мати електронний рецепт. Чому та як його отримати, дізнавалася Лариса Золотарюк. Антибіотики в аптеках України планують продавати лише за рецептом лікаря. Відповідну систему електронних рецептів вже розробляють. Запрацювати вона має з 1 квітня. Новація Міністерства охорони здоров'я видається медикам слушною, адже українці справді зловживають антибіотиками, особливо після початку пандемії ковіду. Можливо, найближчим часом стикнемося з антибіотикорезистентністю. Тобто занадто часте і непотрібне використання антибіотиків призводить до того, що бактерії адаптуються. І при лікуванні якоїсь банальної інфекції нам доведеться використовувати спеціалізовані антибіотики або використовувати дуже дороговартісні препарати. Електронний рецепт можна буде отримати у будь-якого лікаря, не обов'язково у свого сімейного. Проте пацієнту необхідно бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я. В документі зазначатиметься не конкретна торгова марка препарату, а активна речовина, її лікарська форма і дозування. З квітня усі аптеки зобов'язані підключитись до електронної системи охорони здоров'я та погашати електронні рецепти. Ця система потрібна для того, щоб держава могла контролювати аптеки. Тих, хто відпускатиме антибіотики без рецептів, штрафуватимуть. Якщо мова йде про перше порушення протягом року, то це штраф 5100 гривень. Якщо друге порушення, то більше 10 тисяч гривень. На державному рівні такі функції покладені на Держлікслужбу. В аптечній професійній асоціації України кажуть, боротьба із самолікуванням – річ хороша. Але пильнувати треба не тільки аптекарів, а й лікарів. Такі ж санкції повинні мати і лікарі у випадку невиписування електронних рецептів. Тому що проблема така сьогодні існує – рецепти просто не виписують. Електронні рецепти на антибіотики – це лише початок. В осяжній перспективі уряд планує також встановити аналогічний контроль для інших потенційно небезпечних препаратів. Ми хочемо влітку запустити проєкт електронного рецепту на всі психотропні наркотичні лікарські засоби. А восени цього року ми говоримо про запуск електронного рецепту на всі рецептурні препарати. Всесвітня організація охорони здоров'я називає проблему невиправданого і надмірного вживання медпрепаратів однією з 10 глобальних загроз для людства. Тепер з нею почали боротися і в Україні. Лариса Золотарюк, Богдан Савруцький, Дмитро Курченко, Геннадій Анікеєнко. Новини телеканал Інтер. Врятувати чиєсь життя навіть після власної смерті. Сьогодні медики столичного Охматдиту приєдналися до всеукраїнської акції і підписали добровільну згоду на посмертне донорство. На такий крок зголосилися 25 працівників лікарні. Тож, що таке посмертне донорство? Як відбувається операція з пересадки органів і чиїм коштом? Подробиці у матеріалі Рими Дузенко. Донька Дзига. Так 9-річну Дар'ю називає її мама. Та ще рік тому дівчинка могла лише мріяти про активне дитинство. Коли їй виповнилося 5, у Дар'ї відмовила нирка. Наступні 2 роки вона була прив'язана до апарату гемодіалізу. І ми вийшли на вулицю перед відділенням токсикології, там є парк. Вона сиділа на лавочці і просто плакала від того, що вона хоче води, їй цього не дають. Єдина можливість повернутися до нормального життя – знайти донорську нирку. І минулого літа дівчинці випав такий шанс. Надійшли органи від посмертного донора. Він урятував життя не лише Дар'ї, а й 9-річному Данилку. Почаються емоції якби несумісні. Ти розумієш, що це щастя, тому що твоя дитина буде жити і що ми цього дочекалися шансу.
переповнюють разом емоції того, що біль за ту людину, яка віддала нам нирку, і що в її сім'ї це горе, і ти готовий прямо на колінах, як то кажуть, дякувати. Операція була складною і тривала понад 3 години, але закінчилася успішно. Буду берегти цю життя. Ця історія має щасливий фінал. Але в Україні залишається ще 5 000 людей, які потребують пересадки органів. За попередній рік у нас виконано 313 операцій з трансплантації органів. Для порівняння, у 2020 році таких операцій було зроблено 128. Ще донедавна українці могли отримати таку допомогу тільки за кордоном. І місяцями, а то й роками чекали своєї черги в клініках Білорусі, Індії, Туреччини або Німеччини. Тільки 2019-го Верховна Рада ухвалила закон про трансплантацію. Він і дозволив подібні операції. Донором може бути людина, яка помирає в реанімації під наглядом лікарів, які діагностують смерть мозку. Спочатку ж дивляться в реєстр, якщо нема заяви, то тоді запитують у родичів. Загалом є 3 способи, як стати посмертним донором. За життя написати згоду на передачу органів після смерті і віддати трансплант координатору будь-якого закладу охорони здоров'я або ж працівнику Українського центру трансплант-координації. Розповісти рідним свою позицію, щоб у разі смерті вони дали згоду на пересадку. Ще один варіант – через додаток «Дія». Згодом там має з'явитись відповідна функція. Вже навесні кожного громадянина України при бажанні була така можливість. Тому що сьогодні для того, щоб дати згоду, треба зробити досить складний шлях. А людині має бути це просто. І для донорів, і для людей, які потребують органів, це безплатно. Всі витрати бере на себе держава. До прикладу, за трансплантацію серця лікарня, яка виконує цю операцію, отримує 2 мільйони гривень. Цієї суми повністю достатньо, щоб покрити навіть ускладнені випадки, коли ліків, якихось витратних матеріалів іде більше. У підсумку, програма трансплантації допомагає не лише хворим, а й медичним закладам, які надають їм допомогу. Рима Дузенко, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Десерт гідний королеви обирають у Великій Британії. Конкурс на найкращу випічку відбувається у рамках святкування 70-ліття перебування на троні Єлизавети ІІ. Хто може позмагатися у приготуванні смаколика для її величності, яка нагорода чекає переможця, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Бісквіт чи дріжджові коржі, торт чи рулет. Тисячі британців ламають голови, чим же здивувати її величність. Україні вибирають десерт, що стане символом 70-річчя перебування на престолі Єлизавети ІІ. Королева любить ласувати солоденьким. І за 95 років спробувала чимало смаколиків по всьому світові. Учасники конкурсу мають придумати оригінальний рецепт, який вразить журі, а потім і всю королівську родину. Є тут чарівний інгредієнт. Його моя бабуся мені порадила. Вона мене навчила пекти. Вона завжди додавала молока, аби бісквіт був дуже м'якеньким. Ой, я щойно цей секрет усім вибабкнула. Одна з головних умов конкурсу – простий і зрозумілий рецепт. Без екзотичних інгредієнтів та новомодних гаджетів. Тож Саманта Сміт вирішила піти перевіреним шляхом. Готує класичний і улюблений британцями бісквіт королеви Вікторії. Традиційно це коржі, перемащені варенням і масляним кремом. Саманта замінила джем свіжими фруктами, які замочила в улюбленому вині її величності. Сам торт зробила у вигляді корони і назвала його «бісквітом Єлизавети». Королева посідала трон усе моє життя. Я не знаю інших монархів. Кожен британець обожнює монархію, тож це буде надзвичайно велика честь мати можливість пекти для неї. У конкурсі може брати участь кожен, кому більше 8 років. Не допускають до змагання тільки професійних кухарів і кондитерів. Усі творіння чекають із описом, історією створення та чим надихалися пекарі. Сподіваємося, люди зважать на довге та захопливе правління королеви, на всі її досягнення, і це їх надихне на створення торта. Звісно, він має бути достойним королеви, отже мати принадний вигляд. Ми хочемо, щоб королева була вражена, коли побачить його. Найкращий смаколик виберуть уже наприкінці місяця. Рецепт одразу ж надрукують у газетах і журналах, щоб кожен охочий зміг відтворити торт удома для святкування ювілею на вуличних гуляннях. А переможця конкурсу чекає грошова винагорода – 500 фунтів. Це майже 20 000 гривень. Сам десерт обіцяють запустити в продаж, а всі прибутки віддати на доброчинність. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».
І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту, а я з вами прощаюся до завтра.